Хортиця, безперечно, один із символів української державності. У 10 столітті шлях із варяг у греки об'єднав верхнє і нижнє Подніпров'я у Руську державу, а саме її з'єднав із Європою. У 12-13 століттях саме звідси, з Хортиці, дружини руських князів вирушали у походи проти кочівників. У різні часи на Хортиці жили різні племена та народи. На території острова відомі чисельні скіфські та половецькі поховання. Однак Хортицю найчастіше пов'язують саме з козаччиною. У 1553 року неподалік Хортиці Дмитро Байда-Вишневецький на острові, що сьогодні має назву Острів Байди, заснував замок-фортецю, яка стала форпостом у боротьбі проти татарської навали. Запорозькі січі в подальшому розташовувалися на островах Великого Лугу. Вони були військовими та адміністративними центрами козаків. Історико-культурний комплекс «Запорозька Січ» – це майже в 10 разів зменшений макет козацької столиці 16-17 століття. Аби детально показати облаштування козацького побуту, співробітники заповідника «Хортиця» старанно збирали історичні дані та археологічні знахідки козацької доби. Сучасна Хортицька Січ складається з двох частин – Малий Кіш, торгове та ремісниче передмістя. Великий Кіш – козацький гарнізон, де жили як звичайні воїни, так і командири із представниками козацької влади. Усе містечко захищають фортифікаційні укріплення – рів, вал з гостроколом, оборонні вежі. Вищим органом влади на Січі була Рада, в якій мали право брати участь усі без винятку козаки. І саме Рада опікувалася усіма найважливішими справами товариства. А от виконавча влада належала кошовому отаману. Йому допомагали суддя, писар, осавул, курінні отамани. Січовий Майдан – центральне місце Січі. Саме тут відбувалися козацькі ради, на яких загальним голосуванням обирали кошового отамана та козацьку старшину. Вирішували питання війни та миру, розбирали внутрішні конфлікти, судили та карали злочинців. Саме такою була козацька демократія. Козаки були православними християнами та захисниками віри. Старшина жертвувала величезні кошти на утримання храмів чи монастирів, а часто після завершення військової кар'єри стриглася у ченці. Тож центральна споруда Січі – церква Покрови Пресвятої Богородиці. До слова, саме на її честь називали всі церкви на Січах. День Покрови Божої Матері, День українського козацтва і День захисників і захисниць України – це свята, які припадають на один день – 14 жовтня. Між сучасними містами Дніпро та Запоріжжя на 90 кілометрів простягалася кам'яна гряда – Дніпровські пороги. Все те, що було нижче порогів, називалося Запорожжям або Диким полем. Це було прикордоння, кордон між західною і східною цивілізаціями, між Європою та Азією. І козаки були саме тією силою, що захищала та відстоювала європейську культуру і цінності.